Днями у селі Софія прощалися з героєм, захисником держави та справжнім патріотом Миколою Кузнєцовим. Віддати військовослужбовцю останню шану прийшли рідні, друзі та побратими. І скоропостижно входить у вічність молода людина, яка ще могла принести велику користь сім'ї, родині, селу, обществу, яка, незважаючи на свою молодість, залишила рідне село, залишила жінку, людина залишила свою сім'ю, рідних, близьких, пішла, щоб захищати нашу державу від злого неприятеля. Микола Кузнєцов народився 12 грудня 2001 року. Чоловік добровільно пішов захищати країну 2 березня 2022 року. Аби обороняти Україну, він повернувся із заробітків з Чехії. Військовий служив у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади в самохідному артилерійському дивізіоні. Згодом в одній з військових частин 12-ї бригади спеціального призначення Азов. Торік загиблий герой був нагороджений почесним нагрудним знаком – Золотий Хрест. Кузнєцов Миколай, який прожив всього 22 роки, самий розцвіт сил. Народився він 20 грудня 2001 року. Прощається від своєї коханої дружини. Діяну, котра мені дуже тяжко повісти. Недавно, як кажуть вони, побралися. Микола мужньо боронив державу аж до останнього подиху. Проте його життя обірвала війна. Захисник помер 25 лютого 2024 року від важких поранень, отриманих під час виконання бойових завдань. Любов за свою відвагу, безсмертя. Сьогодні просить наш правящий владика передати рідним, близьким, односельчанам, співчуття. І просить, щоб ми усилили свої молитви. Під час війни Микола одружився. Чоловіка не дочекалася молода дружина. Висловлюємо щирі співчуття рідним героям. Дякуємо Миколі за службу. Пам'ять про кожного захисника житиме в серцях українського народу завжди.